нас в 2019 році поліція працювала в Тернопільщині в досить комфортних умовах. Близько 10% некомплекту, які 10-12% некомплекту, які є і на сьогоднішній день, дозволяють поліції виконувати свої функціональні обов'язки, покривати ті завдання, які ставить перед нами як і в громадськості, як і люди перед нами ставлять, так і наші функціональні обов'язки і закони України, які регулюють нашу діяльність. Особливу увагу в 2019 році ми приділяли зброї, було проведено декілька операцій зброї, безпеці дорожнього руху, яка є, на жаль, на сьогоднішній день не краща в області. Також проводилися і відпрацювання, цільові відпрацювання територій окремих, так і загальна робота щодо налагодження цього питання. Робота не тільки поліції, але і органів місцевого самоврядування, органів державної влади, інших небайдужих, скажімо так, до цієї проблематики. В 2019 році велике значення приділялось боротьбі з організованою злочинністю. Ви знаєте, у нас проводилось реформування, управління стратегічних розслідувань було сформовано в кінці 2019 року. Перед тим воно було в невеликому, скажімо так, в штаті працівників в складі ГУМП, зараз воно виділено в окремий підрозділ, який підпорядковується напряму Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України. Великий підрозділ, багато досвідчених працівників перейшло з райвідділів, з міського відділу, з головного управління Національної поліції в цей підрозділ. Є вже перші спільні реалізації, адже там лише оперативний блок і всі напрацювання, які ідеї, які в них виникають, ми реалізовуємо в більшості разом. Бо наші слідчі експерти, спецпідрозділи працюють разом з управлінням стратегічних розслідувань. В минулому році завершено розслідуванням 5 організованих злочинних груп в складі 20 осіб, які були притягнуті до відповідальності і направлені до суду, адже в даному випадку ми вважаємо, робота поліції завершена по направленню таких кримінальних проваджень до суду. Особлива увага приділялась наркозлочинності, шахрайством, особливо в великих розмірах, торгівлі людьми, позбавленню волі людей і, повторюсь ще раз, наркозлочинності. Я так по списку дивлюся і зразу на чому акцентую увагу. В минулому році поліція активно працювала з Державною міграційною службою, проводились двічі операція «Мігрант», де вивчалось дотримання закону іноземцями, а також громадянами України, які працювали разом з іноземцями. Були відповідні результати роботи, ви бачили їх, вони всі оприлюднювались, але я думаю, на цьому робота не завершиться, адже попередні роки ми мали досить серйозний вплив злочинності, в тому числі організованої, на нашу оперативну обстановку, де там 16-17 рік групи кавказців, які ми документували, яких звідси депортували разом з Службою безпеки України, яких заставляли, скажімо так, припинити свою злочинну діяльність любими способами. Ця робота нам дала відповідні результати, коли в нас є зменшення злочинності, як і по загальному рівню, так і по особливо тяжких злочинах, про що я скажу зараз невдовзі. В минулому році також поліція активно працювала по превенції дитячої злочинності. Одна з пріоритетних ліній, у яких займається велика кількість поліцейських, вважаємо пріоритетною лінією і активно ми працювали в цьому напрямку. Було створено також окремі підрозділи по боротьбі з домашнім насиллям. Важлива тематика, яка спонукала Україну, про яку спонукали Україну і різні громадські організації, міжнародні, і
в результаті створені окремі екіпажі, які працюють суто по домашньому насильству. В законодавство були внесені зміни в 2019 році, введена кримінальна відповідальність за статтею 126 з значком 1, це домашнє насильство, тобто це насильство, яке раніше було в ракурсі адміністративної відповідальності, але якщо воно систематично, воно ставало вже кримінальною відповідальністю. Було проведено, ви знаєте, законодавцем закон про боротьбу з домашнім насиллям, де визначено окремі права поліцейських і інших правоохоронних структур для допомоги потерпілим і для стимулювання, покарання і стимулювання недопущення такого домашнього насильства зі сторони тих осіб, які це вчиняють. Нами удосконалювалась система реагування поліції. На сьогоднішній день вже повноцінно працює, як і система «Цунамі», лінія 102 з операторами, система реагування груп патрульної поліції і управління патрульної поліції в місті та на дорогах, яка дозволяє швидко і оперативно реагувати на повідомлення. І ну, буває таке, що коли дзвониш на лінію 102 і зайнято, то голосом Сергія Йосиповича дається відповідь про те, що поліція зараз до вас перетелефонує, всі оператори зайняті. Інколи таке буває, тоді один з операторів, який зразу звільняється від вхідного дзвінка, набирає ту людину, яка додзвонювалась до поліції. Є така система, вона досить зручна. Не можемо ми там 10-15 чоловік одночасно посадити, щоб вони сиділи на телефоні. 5 операторів, які круглодобово працюють, ніби справляються, але інколи перевантаження буває. Ми щоденно контролюємо невиконані завдання поліції або такі, які були виконані з затримкою. Намагаємося реагувати на такі речі, допомагати поліцейським їх виконувати і устраняти ці перепони, які цьому сприяють. У 2019 році до єдиного обліку Головного управління Національної поліції внесено 104 655 заяв. У звітньому періоді внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, перебуває на обліку, 6489 кримінальних правопорушень, з яких 1725 відноситься до категорії тяжких та особливо тяжких. Це правопорушення, які без врахування тих, що були закриті, в зв'язку з відсутністю ознак кримінального правопорушення та ознак злочину. Рівень загальної злочинності на 10 тисяч населення, зараз 60, за минулий рік 62,4 кримінальних правопорушення, а по особливо тяжких та тяжких злочинах 16,6. Вжиті заходи оперативно-профілактичного характеру сприяли до зменшення кількості вмисних вбивств, тяжких тілесних ушкоджень, смертельними наслідками, зґвалтувань, розбійних нападів, крадіжок, квартирних крадіжок, кишенькових, шахрайств, хуліганств, незаконних заволодінь транспортними засобами. Якщо ну, буквально декілька цифр, бо куди би ми не йшли, все рівно на цифри ми мусимо дивитись, хоча від них відштовхуватись ми не будемо, але дивитись і планувати свою роботу ми зобов'язані. У нас на 11% менше в минулому році крадіжок. Це при системі, коли на лінію 102 йде, поступає дзвінок, він обов'язково фіксується на аудіоносій. Тобто самі розумієте, що укрити такий злочин досить важко і спонукаю працівників, щоб таких укриттів ні в якому разі не було. У нас розбійних нападів на 22% менше, шахрайств на 40% менше, хуліганств на 24% менше, незаконних заволодінь автомобілів на 4% менше. На жаль, маємо проблематику по дорожньо-транспортних пригодах, де 13% ріст, в тому числі 24% ріст смертельними випадками. Числа кримінальних правопорушень, за якими закінчено досудове розслідування, зменшилась кількість правопорушень, вчинених в громадських місцях. На вулицях раніше тих правопорушень, які вчиняли особи, які раніше вчиняли злочини, неповнолітніми в групі осіб. Однак збільшилась кількість кримінальних правопорушень, скоєних в стані алкогольного сп'яніння. Розкрито усі скоєні в поточному році тяжкі тілесні ушкодження, також тяжкі тілесні ушкодження, це їх 17, такі тяжкі тілесні ушкодження, яких потерпілі особи загинули, це 6, також розкриті, всі, не всі, 11 вбивств розкрито, замах на вбивство ми рахуємо
також в категорії замахів на вбивство на ректора, він залишається нерозкритий на сьогоднішній день. Розкрито всі зґвалтування. Ефективніше, ніж в попередньому році, розкривалися розбої, грабунки, крадіжки, тілесні ушкодження невеликої тяжкості, незаконні заволодіння автотранспорту. Виявлено 126 злочинів, пов'язаних з незаконним поводженням зброї з боєприпасами. Це проблематика, яка є по всій Україні. Вона і в нас, на жаль, є. Буквально декілька днів назад в Чортківському районі ми проводимо обшук, вилучаємо велику кількість там підствольних гранат, гранат РГД, Ф1. І знову ж питання виникає. Населення має зброю, зберігає. У 2019 році у нас з незаконного обігу вилучено 39 одиниць вогнепальної зброї, 3706 набоїв, 18 одиниць холодної зброї, більше 5 кілограм вибухівки і 39 одиниць вибухових пристроїв. Самі розумієте, це невелика заготовка, з яким можна ввести невелику війну. Такий арсенал досить значний. Усього слідчими ОВС в області впродовж 2019 року розпочато 9928 кримінальних проваджень, закінчено 9413, з них 3177 направлено до суду з обвинувальним актом. Кримінальними правопорушеннями задіяно збитків на суму майже 15 мільйонів гривень, добровільно відшкодовано майже 3 мільйона гривень та арештовано майна на суму майже 10 мільйонів гривень. Загалом забезпечено відшкодування на 86% спричинених збитків по закінчених справах. У сфері попередження розповсюдження наркоманії в суспільстві та боротьби з незаконним обігом наркотиків викрито 317 кримінальних правопорушень, в тому числі 100 пов'язані зі збутом. Виявлено 5 кримінальних правопорушень у сфері торгівлі людьми, задокументовано 37 кримінальних правопорушень, пов'язаних зі збутом, розповсюдженням порнопродукції, творів, що пропагують культ насильства, жорстокості та звідництва. Викрито 5 організованих злочинних груп, я вже про це говорив. Зусилля працівників поліції також було спрямовано на виявлення та документування злочинів, якими завдається значна шкода економічним інтересам держави та господарському комплексу з області, зокрема. На жаль, ми поки що не оголосили нікому ще підозру у вчиненні цього злочину. Ми маємо велику кількість доказової бази і повірте, що людина, яка вчинила цей злочин, вона рано чи пізно нам попадеться. Зафіксовано все, доказова база якісна. Не можу багато говорити, але скажу, є в нас і почерк, є в нас і ДНК, є в нас і інші, і відбитки пальців, є інші докази, відеоспостереження. Нікуди злочинець від нас не дінеться, але, на жаль, поки що ту роботу, яку ми проводили, вона, скажімо так, не дає результату для того, щоб оголосити підозру. Ми перевіряли багато версій, і атошники, і сапери, і менери, і радикальні групи, і різні корпуси, і, скажімо так, будь-хто, хто міг мати якісь конфліктні ситуації, хто міг десь піти на такий злочин, раніше судимі, які притягувалися за аналогічні злочини. Тобто це вся робота йде, вона працює, і в цьому напрямку ми працюємо. Але поки що похвалитися не можу, я ще поки ставлю паузу в своїй доповіді вам. Дуже важка трагедія і, знаєте, слава Богу, що ми вчимося на чужих і на своїх помилках. Після Одеси ми почули, коли я особисто почув цю проблематику, яку є, доповів губернатору, губернатор підняв всі органи охорони здоров'я для того, щоб допомогти дітям. Тому що первинні діагнози, які були в районі лікарні, це нічого страшного, опіки першої ступені, все добре. І якби діти залишилися там в районі лікарні під Гаєцький, то я не знаю, які би могли бути наслідки. В перший день вже ці діти всі були доставлені в обласну лікарню, були підключені якісні спеціалісти. Відповідно, і реагування, крім цього, поліції, а також служби по надзвичайних ситуаціях було миттєво і швидко. Цієї ж ночі було проведено якісний огляд місця події, було встановлено про те, що
ви вже знаєте про те, що до тої гілки, яку газовики підключали, була приєднана інша гілка, яка була зламана і за декілька метрів до клубу, і через якраз ту гілку пішов газ через щілини в землі, там в ґрунті, зайшов в клуб і накопичився, і внаслідок цього стався вибух. Ми зафіксували, з чим були газовики, що вони мали, яке приладдя. В перший же, в ту ж ніч вилучили всю документацію, яка супроводжувала це підключення. Попередньо можу сказати, що були окремі порушення, і за ці порушення будуть нести відповідальність відповідні посадові особи. Не можу говорити, хто, тому що немає на це права, але зараз проводиться експертиза безпеки життєдіяльності. Якщо не помиляюся, вона вроді би в Вінницю чи в Вінниці. Вінницький НДКЦ проводить. Ми направили в іншу область, щоб не було десь ніякого впливу на цю експертизу. Матеріали всі газовики надали, пояснення надали, і будуть відповідні заключення, будуть притягнуті люди до відповідальності. На жаль, був такий факт, я не буду озвучувати посаду цієї людини, яка їхала на автомобілі, але саме була загроза, скажімо так, розбиття цього автомобіля, адже чоловік, який працює в медичній сфері, на Дастері свіжо виданому порушував правила дорожнього руху, був зупинений поліцейськими, надув майже 2 проміля. Проміль 91. Це тяжка степень алкогольного сп'яніння. Слава Богу, що він нікого не роздавив, ні сам не загинув, а на тому закінчилося. Виявлено 37 фактів вимагання та отримання неправомірної вигоди. До речі, в цьому році вже ви бачили по наших інформаціях, двічі поліцейські документували п'яниць, які керували автотранспортом в нетверезому стані, при спробі дати поліцейським неправомірну вигоду. Це $500 по перебовлі і 300, якщо не помиляюсь, по збаражі. Працівники поліції звернулися з відповідними зверненнями до мене про те, що їм пропонують неправомірну вигоду. Нами було задокументовано ці злочини, особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Відповідно, працівники поліції отримають преміальність за це.